Мої вітання. Про те, якими подіями запам'ятався четвер 7 лютого, розповім вам я, Віталій Бондарєв. І сьогодні говоримо про таке. Вінниччина отримає майже 3 мільярди гривень на ремонт доріг. Коли чекати на покращення стану автошляхів? Понад 400 головоломок і трохи більше години часу. З-під кубери склали композицію із зображенням герба Вінниці. Вінничани зможуть купувати долари та євро в інтернеті. Коли і як? Історія із щасливим завершенням. 6 лютого усі підрозділи правоохоронців та головного управління підняли для пошуку 10-річного хлопчика. Про його зникнення повідомив батько. Чоловік розповів, що син пішов у супермаркет і не повернувся. Біля себе мобільного хлопчик не мав. Керівником поліції Вінницької області була організована робота підлеглих, які працювали на місці події. Протягом 2 годин велися пошуки дитини, опитували місцевих та перевіряли підвали, прочесали усі двори на районі лісопарку та мікрорайону Поділля. Дитину знайшов один із правоохоронців в іншому районі міста. Сам Дмитрик розповів, що просто катався на самокаті, а коли зрозумів, що далеко від дому, злякався. Правоохоронці з'ясували, що 10-річний Дмитро живе з батьком. Хлопчик пережив важку втрату – смерть мами. Вінницька поліція опікуватиметься подальшою долею дитини. І вже запросили Дмитрика на екскурсію до головного управління поліції. Дитина їхала на самокаті по вулиці 50-річчя, значить, поводилася збентежено. Вона, мабуть, злякалася, думала, що я їй пояснював, що я з поліції, значить, що я хочу їй допомогти, відвести її до батьків. Не тільки я його шукали всі працівники міста Вінниці. Було задіяно дуже багато людей. Я думаю, це зробив би кожен. Предлагаємо екскурсію к нам приїхати. Ми його приглашаємо к себе в поліцію. Ми тобі покажемо екскурсію, покажемо тобі нашу спецтехніку. Тільки у нас один договор, що ти більше ніколи не будеш убігати з дому. Ладно. Договорились? Да. Ну все. Поэтому, пап, мы им займемся. Ну, понятно, сегодня дома вы уже там присмотрите, а завтра вот придет наш сотрудник, Людмила, вы, пожалуйста, уже впустите, и мы ребеночку поможем немножечко, чтобы он имел возможность увидеть что-то интересное. Рекордні кошти на поточний ремонт та експлуатаційне утримання доріг. Цього року у Вінницькій області на відновлення автошляхів державного значення планують витратити 2,8 мільярди гривень. Передусім йдеться про дві траси – М-12 та М-21. Детальніше про стан доріг на Вінниччині дивіться далі. Через Вінницьку область проходить понад 2 тисячі кілометрів доріг загального користування державного значення. Понад 70 кілометрів з них цьогоріч стануть як нові. І головне – позбудуться ям. Кошти на ремонт виділили ще минулого року. Відновлення автошляхів обійдеться у рекордну суму – 2,8 мільярди гривень. Достатньо потужне фінансування за рахунок, в першу чергу, проходження траси М-12 «Гоу-Хайвей», яку планують повністю завершити в наступному році. В 2019 році планують повністю завершити ремонт міжнародної дороги М-12. Окрім того, до кінця року заплановано на 90% завершити ремонт траси від Вінниці до Умані. А от автошлях на Могилів-Подільське розпочнуть ремонтувати лише у 2020 році. Начальник служби автомобільних доріг області Ігор Корольчук зазначив, як і в минулому році, ремонти проводитимуться за маршрутним принципом. Сама складна ділянка залишиться у нас вже з 2020 року, ми почнемо повністю займатися М-21 трасою від Вінниці до Могилів-Подільського. Якщо буде додаткове фінансування, відповідно, будемо робити і в цьому році М-21 також. Так, в прошлому році у нас в вересні місяці ми були готові виконувати роботи за рахунок тих регіонів, де не встигли використати кошти. Нам було перенаправлені ресурси, нам вдалося зробити близько 14 кілометрів додаткового робіт по Вінницькій області.
Після завершення ремонту на трасах державного та міжнародного значення дорожники планують перейти до ремонту регіональних доріг. Більшість з них або ніколи не ремонтувались, або ж зовсім не були покриті асфальтом. Найбільше коштів планують виділити на ті автошляхи, які ремонтуватимуться за принципом співфінансування. Основна частина цих коштів планується використати на експлуатаційне утримання мережі місцевих доріг. Також планується проведення середнього поточного ремонту близько 40 кілометрів місцевих доріг. І одним із напрямків використання коштів є ремонт штучних споруд. В 2018 році в області відремонтували майже 100 кілометрів доріг державного значення та 40 кілометрів доріг місцевого. Крім того, дорожники ліквідували 729 тисяч квадратних метрів ямковості. Це рекордні показники за всі роки незалежності. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. На хабарі викрили спеціаліста одного з районних секторів управління Державної міграційної служби у Вінницькій області та його посередника. Співробітники Вінницького УСБУ спільно з управлінням внутрішньої безпеки СБУ та військової прокуратури встановили, що посадовець вимагала від місцевого жителя 5 тисяч доларів США. За вказану суму обіцяла нібито вирішити питання про невжиття співробітниками СБУ заходів реагування на дії чоловіка щодо протиправної легалізації іноземців на території нашої держави. Гроші мав передати посередник, якого співробітники СБУ затримали у районному центрі під час одержання всієї суми неправомірної вигоди. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам справи про підозру в скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. У межах відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії. Симбіоз мистецтва і логіки. Вінничани створили картину із кубиків Рубіка. Для цього знадобилось понад 400 таких головоломок і трохи більше години часу. Композицію із зображенням герба Вінниці складали п'ятеро з-під куберів. За створчим процесом спостерігала наша Софія Бедрєва. Ось так за лічені секунди восьмирічний Матвій приборкує кубик Рубіка. Така логічна гра з'явилась у його житті нещодавно, і, як зізнається хлопець, піддалась не відразу. Опанувати майстерність спід кубінгу юнаку допомагав тато. Разом вони вивчали різні комбінації і тренувались їх складати. Треба вчити багато алгоритмів. Ну, наприклад, є метод Фрідріх, в ньому 110 алгоритмів. А є обичний, в ньому 5 алгоритмів. Спочатку ти збираєш, наприклад, в білу сторону. Там треба вивчити алгоритм один. Потім ти збираєш всі верхні, їх лише треба перевернути. А потім одна формула, щоб їх перевернути. Наразі хлопець не лише швидко складає усі грані кубика, а й разом з друзями створює з головоломки цілі картини. Для цього спершу обирають зображення і зупиняються на Вінницькому гербі. Далі складають кубики у необхідних кольорових комбінаціях. Потрібно підготувати кубики, щоб вони були червоного кольору, так як у нас фон буде червоного кольору. Потім ми вже робимо сам герб з білого кольору. Відмінний спосіб заспокоїтись та сконцентруватись після важкого шкільного дня. Крім того, кольорова іграшка не лише приносить задоволення від процесу її складання, а й чудово впливає на роботу мозку та рук. Розвиває моторику рук, як мінімум. І також потрібно головним мозком швидко сприймати кольори і швидко збирати це в картинку, яка потім, з якої ти потім формула, з якої ти потім переражуєшся в зібраний кубик Рубіка. Загалом для створення рубікового панно з під кубером знадобилось трохи вільного часу, 432 кольорових іграшки і допомога таких же любителів головоломок. Чтобы купить столько кубиков Рубика, это где-то 20-30 тысяч гривен надо. Это просто передали такие же любители головоломок с других куточков Украины. И получилась возможность для местных куберов попробовать себя в такой роли. На одній картині вінницькі спідкубери не зупинятимуться. У планах викласти також державний герб і провести у Вінниці офіційні всеукраїнські змагання зі швидкісного складання кубика Рубіка. Софія Бедрєва, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.
Придбати валюту, не виходячи з дому. За допомогою інтернет-додатку банків наразі можна купити найпопулярніші серед українців євро та американський долар. Послуга, що дозволяє здійснювати онлайн-обмін валют, працює менше доби. За цей час в одному з банків придбали понад 240 тисяч доларів США та понад 55 тисяч євро. У так звані моменти пік система проводила 20 операцій за секунду. Сума купівлі валюти може бути будь-якою, головне не перевищувати 150 тисяч гривень на добу. Аби скористатись новою послугою, достатньо бути клієнтом банку і обрати зручний для вас спосіб обміну. Або через веб-версію, через мобільний додаток, або через термінали самообслуговування. В кожному з цих каналів клієнт ідентифікується за допомогою своєї банківської картки чи свого логіну-паролю в банківській системі. Перш ніж обміняти гривні на іншу валюту, необхідно створити інтернет-картку. В меню мобільного додатку обираємо меню «Карток», далі «Замовити картку». Повторно авторизуємось у додатку і обираємо необхідну валюту. Декілька секунд очікування і ви власник електронного рахунку. Далі повертаємось в меню, обираємо «Перекази», далі «Картку», на яку відправляємо кошти, вводимо суму і необхідну валюту. Обмін валюти онлайн буде здійснюватися за поточним курсом банку, без ніяких додаткових комісій, проте з урахуванням особливостей обслуговування того чи іншого виду картки. Це усі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією у місті та області. Це був інформаційний випуск новин на телеканалі «Вінниччина». Кажемо вам до зустрічі!